Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Другий тяжкий день вітчизняної війни українського народу з жорстоким і підступним окупантом. Зараз продовжуються обстріли українських міст. Ворог намагається оточити і захопити. Українську столицю Київ обстрілює Харків, проривається на Херсон. І разом з цим дипломати бандитської держави стверджують, що мета Росії розширити територію окупованих нею районів Донецької і Луганської областей. Бандити називають їх народними республіками, до кордонів Донецької і Луганської областей України. Не зрозуміло тільки, чого ж це треба на Київ, Харків, Чернігів, Херсон, Суми та інші українські міста нападати, що треба обстрілювати всю українську територію. Але не будемо шукати логіки у діях військових злочинців. Українські Збройні сили мужньо обороняються від атак ворога. Весь український народ, можна сказати, піднявся на вітчизняну війну із путінськими окупантами. Ми з вами бачили черги до територіальної оборони. Кожного дня. Кількість українців, які готові воювати з путінським режимом за свободу своєї країни, буде тільки збільшуватися. Коли ворог буде входити до міст, його будуть знищувати в містах. Це можна сказати, один з головних підсумків цього дня. І російському керівництву має стати зрозумілим. Ніхто не збирається зустрічати бандитів із квітами. Бандитів зустрічають з зовсім іншим арсеналом, з яким всім тим, хто не відмовиться від війни проти України, хто добровільно не піде до полону на території держави. Яку Путін намагається захопити, доведеться познайомитись. рано чи пізно. На наших очах, як я це передбачав, Російська Федерація стається країною вигнанцем у міжнародному співтоваристві. З нею ніхто вже більше не бажає мати справу. Персональні санкції запроваджені проти головного. Воєнного злочинця сучасного світу Гітлера 21-го сторіччя Володимира Путіна, а також проти його вірного Рібентропа брехона, міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Ці санкції запроваджені і Сполученими Штатами, і Великою Британією, і Європейським Союзом. Кількість країн, які відмовляються відключати Росії СВІФТ. Зменшується з кожною годиною. Можна сказати, що незабаром Росію викинуть із світової фінансової системи. Вже зараз вона потерпає від американських санкцій, але удар буде ще більшим. Вже. Російським чиновникам доводиться визнавати, що на російську економіку чекають важкі часи. Вони навіть не усвідомлюють, що це не просто важкі часи, російська економіка просто впаде на голови розлючених росіян. Щоб пояснити їм, треба знищувати злочинний режим Володимира Путіна та його поплічників. Інакше просто не вижити. Якщо на початку правління Володимира Путіна росіяни насолоджувалися, тим Комфортом, який був пов'язаний з нафтодоларами, зараз Володимир Путін з його химерними ідеями і шизофренічною зацикленістю на Україні стає головним ворогом зовсім не тільки українського, але й російського народу. І це стає абсолютно очевидним. Росії зараз виганяють з будь-яких заходів. На яких ще можна було б колись побачити російський прапор, що стає символом військових злочинів, обстрілів мирних міст, знищення мирного населення, символом справжнього зла. Росію викидають зі спортивних змагань. Росію викидають навіть з конкурсу Євробачення. Ну, не хочуть там чути російських пісень і російських повзірок. Все Більше і більше представників громадськості в самій Росії починає засуджувати війну Путіна проти України. Проти цієї війни. Висловлюється навіть улюблений співак Путіна з групи Любе, Іван Ростаргуєв, дочка Єльцина, Тетяна Юмашова. Ці люди. Які, можна сказати, є особистими знайомими і навіть друзями російського президента, тепер дивляться на нього з жахом, як на монстра. А він монстр є, як на нього ще. Дивитися. Так що це важливий підсумок сьогоднішнього дня. Міжнародна ізоляція Росії і збільшення тих росіян, які усвідомлюють. Катастрофічні наслідки дій Володимира Путіна. Що ж сам Путін? Він продовжує маневрувати і намагатися обманути. Його. Прес-секретар пропонує провести переговори на високому рівні у Мінську. І сам Путін буцімто обіцяє такий переговорний процес голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну, який чітко і ясно говорить своєму молодшому партнеру: Давай Путін, домовляйся, набридти мені вже. Але поки що ніяких перемовин немає. А Рібентро Правров. Говорить, що Москва взагалі не хоче розмовляти із нелегітимною українською владою. Це додуматися до такого. Влада, яку очолює людина, що отримала на президентських виборах більше відсотків голосів, ніж сам Путін на сфальсифікованих президентських виборах отримує, Вони навіть сфальсифікувати так не вміють. Вважається нелегітимною у порівнянні з російською владою, яку ніхто ніколи реально не обирав. Владою кримінальників, бандитів, злочинців, які просто примушують своїх співвітчизників за себе голосувати. Так що поки що, незважаючи на всі пропозиції поговорити, ніяких реальних розмов не відбувається. Але якщо Збройні сили України вистоять, а світ буде збільшувати і збільшувати санкції, які мають знищити економіку держави злочинця, Путіну доведеться розмовляти про мир. Нікуди він не дінеться. Будемо сподіватися, що ми зможемо вистояти, друзі. Дякую. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!